Акторам Кировоградського театру імені Кропивницького вдалося порадувати криворізьких глядачів фундаментальними театральними постановками. В п'ятницю відбулись дві вистави для дітей. Малеча дивилась казку «Буратіно». Зритель воспринял очень хорошо, всем деткам очень понравился. Также и дети более старшего возраста, то есть старшеклассники, посмотрели спектакль на одном дыхании. У суботу дорослий глядач вже вкотре отримав задоволення від зустрічі з героями твору Михайла Старицького «За двома зайцями». В неділю давали «Сорочинський ярмарок». «Сорочинський ярмарок» – це, скажімо так, це програмна постановка нашого театру, це мюзикл, чистий мюзикл, який створений був композитором Євгеном Кулаковим. Ось, і лібретто писав я тоді. Це, ну так би мовити, ексклюзивна робота. А «За двома зайцями» – це наша остання прем'єра. Ми запросили на постановку цієї вистави режисера з Тернополя. І у нього дуже такий своєрідний цікавий погляд на п'єсу Старицького. Ну, він теж такий демократичний і створений в жанрі дуже непростому. Це жанр театрального капусника. Яскраві, захоплюючі образи та особлива енергетика Сорочинського ярмарку. Тонкий гротеск і легкість постановки «За двома зайцями». Глядачів вистачило всього – драматургії, хореографії, пісень. Актори грали невтомно і переконливо. Всі, хто відвідав вистави, отримали потужний заряд емоцій, переживань, захоплення і гумору. І актори, і гра понравилась дуже. Манера общения. Сейчас же люди так не общаются. Очень интересно. Очень интересно. Ну, такое переплетение современных, да, мотивов с прошлыми. Нам нравится, мы довольны. Актеры очень хорошо играют, нам нравится. Задорный. Ну, давно не видели такого. На вікенд до Кривого Рогу колектив театру імені Кропивницького приїхав у повному складі з оркестром, технічною підтримкою і декораціями. Це перші його гастролі після тривалої перерви. Славнозвісний театр корифеїв до свого 130-річчя, яке відзначив минулоріч, пережив реставрацію і капітальний ремонт, що тривали 9 років. І нині будівля театру входить до десятка кращих у Європі, чим колектив дуже пишається. Приїдете в Кіровоград, обов'язково подивіться. Це дуже суперовий театр. І тому ми зараз поставили, за рік ми зробили диво, ми поставили 7 нових прем'єр. Це дуже показово і дуже масових. Завдання було згуртувати групу, трупу і заїдь весь склад. А склад у нас 68 осіб. Безумовно, перед нашим театром зараз стоїть дуже велике і відповідальне завдання заслужити довіру і любов глядача, який трошечки нас уже забув. Тому ми взяли стратегію на демократичний репертуар, той, який повинен глядача запросити, привести в зал і там утримати. Гастрольне життя для театральних колективів – це ковток свіжого повітря і серйозна перевірка кропіткої творчої роботи. Частіше треба це робити. І те, що ми започаткували гастролі, скажімо, не в такий нелегкий час, але ми бачимо, що людям подобається, глядачам, щось нове приїхало. Ми бачимо їх. Для акторів це дуже важливо, і наші трупи, і Криворізьких, що вони спілкуються, їх бачать, вони бачать, вони пізнають себе, вони показують. Це дуже велике, бо артист – без гастролі це не артист. Гастролі – це завжди найвідповідальніша така пора для акторів, бо для того, щоб перевірити себе, перевірити свій рівень, представитися і показати своїм братам, друзям, сусідам, безумовно, обираються найяскравіші, найтакі знаковіші роботи на сьогоднішній день.